Дві третини складу комісії в нас становлять представники громадських організацій, засобів масової інформації і представники депутатського корпусу. Положенням передбачено відкрите голосування. Ну, безоціночно, скажімо так, за звичайною більшістю голосів. Молода людина може проявити ініціативу, ну, тобто, що вона вважає себе достойною, але все ж таки, документи, які вона подає, мають бути, скажімо так, все ж таки подавачем має бути установа, організація. Будь-то громадська організація, будь-то школа, навчальний заклад. Для того, щоб підтримати активну молодь, для того, щоб активізувати молодь, яка не зовсім активна, щоб було якесь заохочення, щоб інші молоді люди бачили, що активна молодь може щось досягнути, отримати не лише подарунок, скажімо так, але й якусь грошову винагороду.